Вітаю з новинами о цій порі. У студії працює Марія Котенко. До 24 серпня 2019 року Верховна Рада України продовжила пільговий період для розмитнення авто на єврономерах. 236 народних депутатів проголосували «за» та ухвалили закон, яким відтермінували запровадження штрафів за перевищення терміну перебування в Україні транспортних засобів з іноземною реєстрацією на 90 днів. Власники автомобілів на європейській реєстрації 2 дні вимагали біля будівлі Верховної Ради продовження пільгового періоду для розмитнення авто, серед них була сотня тернополян. Пільговий період для розмитнення авто мав закінчитися 24 травня, після чого штраф за керування автомобілем з іноземною реєстрацією мав складати 170 тисяч гривень, повідомив голова Тернопільського осередку громадської організації «Автоєвросила» Ігор Красновський. Сьогодні відбулося завершальне підготовче засідання у справі за позовом Юлії Мамчак про самочинне будівництво торф'яної котельні на вулиці Київська, 3С. Суддя Ольга Герчаківська розглянула клопотання позивачки про виклик до суду експерта Анатолія Паська, який у експертному звіті аргументував недоцільність переведення опалення цієї котельні з природного газу на торф'яний пилок. Представник відповідача Тернопільміськтеплокомуненерго Антоніна Решетуха виступила проти задоволення цього клопотання. Представник позивачки Юлії Мамчак Валерій Муш заперечив, сказавши, що Анатолій Пасько є повноваженим експертом, тому його треба заслухати у суді. Заслухавши сторони, суддя Ольга Герчаківська задовольнила клопотання Юлії Мамчак про виклик до суду свідка Анатолія Паська та призначила розгляд справи на 10 червня о 9:30. Тернополянка Юлія Мамчак звернулася до суду з позовною заявою 11 березня 2019 року. З першим протестом проти будівництва котельні громадські активісти вийшли у січні 2018 року, повідомила Юлія Мамчак. В Українському домі «Перемога» дипломами про закінчення факультетів психології, довголіття і хореографії університету третього віку нагородили випускників, учасників проєкту «Файні внуки». Також учасники проєкту «Люди похилого віку» станцювали вальс. Там перебував наш кореспондент Богдан Буденчук. Проєкт «Файні внуки» у Тернополі діє з березня 2017 року. За цей час у ньому взяли участь 500 осіб, повідомив організатор проєкту Сергій Губарєв. Близько 40 представниць міських рад України, Тернополя та області сьогодні взяли участь у регіональній конференції «Сила в єдності. Коаліція жінок-депутаток». Тернопіль став пілотним містом проєкту Всеукраїнської громадської організації «Українська жіноча демократична мережа». Жінки-депутатки обговорили успішні практики, реалізовані у сфері бізнесу та контролю за використанням бюджетних коштів, а також поділилися досвідом щодо розвитку інклюзивної освіти. Ми хочемо послухати, як просувається медична реформа на Тернопільщині, поділитися досвідом в Україні, освітня реформа, як вирішуються соціальні питання, тому що країна потребує розвитку. Те, що ми мали найкраще продовжувати і розвиватися в майбутньому. Я переконана, що ця конференція дасть поштовх розвитку жіночого руху, насамперед депутатського, на Тернопільщині. Районний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» розпочався сьогодні о 10-й годині у школі села Дзвиняч Заліщицького району. Участь у ньому беруть учні шкіл із 9 навколишніх сіл – це Бедриківці, Горбулинці, Гриньківці, Іванів, Золоте та Торське. Змагання проходять у 5 етапів. Це стройовий порядок, таборування, фізична та тактична підготовка та стрільба, розповіла головний суддя змагань Оксана Штокалюк. Обласний етап цих змагань відбудеться 13 червня. Ось так вони розпочиналися і зараз тривають. Вода.
Обласний етап цих змагань, як уже зазначалось, відбудеться 13 червня. «Сокіл Джура» – всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра, є формою позакласної роботи з патріотичного та морально-етичного виховання школярів. Гра проводиться Міністерством освіти і науки України за сприяння інших міністерств, відомств та громадських організацій. На загальнонаціональному рівні проводиться з 2009 року, розповіла Оксана Штокалюк. Сьогодні в обласному музеї відбудеться акція «Музейна дивоніч». Для відвідувачів проведуть тематичні екскурсії, представлять виставки із музейних фондів краєзнавчого музею, проведуть майстер-класи. За словами завідувачки відділу музею Наталії Українець, таку акцію проводять уже вчетверте. Цьогорічна тема в нас звучить як літня обрядовість на Тернопільщині, майбутнє традиції. В нас буде три локації, будуть залучені три наших експозиції, відділ природи, де буде перша локація, де дівчата, наші наукові співробітники, будуть відтворювати, будуть розповідати про обряди, звичаї зелених свят. Другий поверх – це в нас відділ стародавньої історії, в нас вже будуть тут розповідатися про свято Івана Купала. Також на третьому поверсі, це вже наша остання локація, відділ новітньої історії, де буде в нас висвічуватися тема свята Спаса, а також буде тут майстер-клас проводитися по вінкоплетенню. Акція «Музейна дивоніч» присвячена Міжнародному дню музеїв, повідомила Наталія Українець. Впродовж 17-19 травня поблизу Теребовлі відбудеться 16-та обласна теренова гра для школярів «Легенда УПА». Цього року гра присвячена постаті Степана Бандери, оскільки у 2019-му є дві пам'ятних дати, пов'язаних з цим іменем, а саме 110 років від дня народження та 60 років від загибелі Степана Бандери. У грі традиційно візьмуть участь школярі з усіх районів Тернопільської області, загалом близько 240 учасників. Команди позмагаються у таких етапах – теренова гра, пейнтбол, інтелектуальний змаг, смуга перешкод. Офіційне відкриття гри відбудеться сьогодні о 18-й годині, повідомив співорганізатор заходу Василь Панькевич. 200 учасників змагатимуться у відкритому чемпіонаті міста Тернополя з плавання «Кубок міського голови 2019» о 15:40. На змагання приїхали 8 команд з Вінниці, Хмельницького, Рівного, Теофіполя, Івано-Франківська та Луцька. Тернопіль представлятимуть дві команди, повідомив директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 імені Юрія Гурайського Андрій Рибак. На 16 дистанціях змагатимуться спортсмени 2002 року народження і молодші. Триватимуть змагання 2 дні. Розігруватимуть 64 комплекти нагород. Це всі новини випуску. У студії працювала Марія Котенко. Більше новин дивіться уже о 17-й годині. А також слідкуйте за оновленнями на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. На все добре.